Ні пройти, ні проїхати. У Мукачеві роми перекрили дорогу. Святкують весілля. Мова йде про вулицю Великогірну поблизу Івана Франка. Там іде підготовка до ромського весілля, що й послугувало приводом для перекриття. Скажіть, будь ласка, а ви в курсі, що біля Івана Франка роми перекрили дорогу і збираються там 4 дні свадьбу робити? Це цілий мікрорайон, вони просто відрізали, сказали, що треба в обіз, треба їхати, щоб туди попасти. На 4 дні у них дозвіл є на весілля, то можна, ну це в шоку. Люди обурюються такими діяннями, проте роми кажуть, дозвіл вони мають. І надала їм його Мукачівська міська влада. Та я вважаю, що це незаконно, це бред. Яке має право наша влада надавати їм такі дозвіл на таку ерунду? Я взагалі в шоці такому, чому ми маємо об'їжджати, бо у них свадьба? Кауто ратуша дала добро. То так обурливо, то люди, ну, в мене... Там багато людей це жалує. Які то гроші треба дати, щоб міська рада серед вулиці дозволила свадьбу робити? Ну які то гроші треба дати? Скажіть, що там в центрі ратуші поставити їм свадьбу, хай роблять. Прокоментували цю ситуацію і в патрульній поліції. Кажуть, екіпажі неодноразово туди сьогодні приїздили. І дозвіл міська влада насправді надала. На лінії 124 рази надходило заявище в напрямку з Писарева на вулицю Великогірну. Представники ромської народності влаштували весілля, перекрили рух на проїжджій частині дороги і монтують там навіс. Патрульні встановили, що перекриття вулиці Великогірна на вказаному відрізкові погоджено відповідними дозволами Мукачівської міської ради і відбуватиметься з 14.06 по 18.06.